Усім привіт! І ви на моєму каналі. В цьому відео я з вами поділюсь своїми фаворитами осені. Я зробила для вас декілька різних підбірок усіляких речей, і про кожну із них я сьогодні вам спробую розповісти і поділитися своїми враженнями. Всього у мене 4 підбірки. Перша підбірка – це мої топ-3 улюблених осінніх напоїв. Друга підбірка – це осінні речі. Третя – це мій осінній плейлист. І четверта – це покупки, які я зробила цієї осені. Але ще хочу вам додати такий бонус. Сьогодні ми разом із вами заберемо мою посилку з пошти і разом із вами її відкриємо. Бажаю вам приємного перегляду. Ну а ми поїхали! Осінь вже стає набагато холодніше, тому нам завжди хочеться зігрітися якимись теплими напоями. Сьогодні я вам покажу декілька напоїв, які мені дуже сподобалися і які я вам порекомендую, щоб ви обов'язково їх спробували цієї осені. Перший напій – це імбирний чай з лимоном та медом. Одразу кажу, що цей чай, він на любителя, тому що багато кого не люблять імбир. Цей чай підійде, якщо ви дуже замерзла на вулиці і вам потрібно чогось такого міцненького, щоб одразу і прокинутися, і зігрітися. Також цей чай було б дуже корисно пити, коли ви хворієте. Він, можна сказати, наділений такими цілющими властивостями. І рецепт цього чаю ви можете подивитися в описі під відео. Я там розпишу цей рецепт і всі подальші рецепти, про які я вам розкажу. I'd still sing for you, float down like... Другий напій – це какао з маршмеллоу. Якщо чай з імбиром, він іде з такою перчинкою і кислинкою, то какао з маршмеллоу – це просто виключно солодке насолодження. Я зазвичай купую просто якісь прикольні стіки з кавою. Ось, наприклад, сьогодні я купила собі латте з солоною карамеллю, і воно просто таке смачне вийшло. Тому якщо ви, як і я, любитель усього солодкого, то рекомендую вам спробувати. Це такий, можна сказати, яблучний сидр. Я взагалі ніколи в своєму житті не готувала яблучний сидр, але сьогодні, коли я його зробила, він виявився таким смачним. Тим більше робиться він досить просто і недорого. Я думаю, що в більшості осінь асоціюється з яблуками, тому, як виявляється, з яблук можна робити не тільки смачну випічку, а й смачні напої. Хочу вам розповісти про мій осінній одяг. Мені здається, що майже всі блогери вже зробили всякі такі відео, фешн-поради, фешн-образи, усі тренди осені 2024. Я не стиліст, тому я не знаю, що зараз показують на якихось осінніх показах. Я просто хочу вам показати речі, які, можливо, вам сподобаються, які я купила на цю осінь, і вони мені сподобались. Перша ж річ зараз знаходиться на мені. Це ось цей от светр. Він дуже теплий, він з дуже теплої такої тканини. І мені здається, в холодну пору року, наприклад, там з чашечкою якраз того самого какао, просто я зняла там для вас пару речей, і зараз вам їх покажу. І зараз я вам покажу свою підбірку світерів. Нещодавно я в своєму гардеробі знайшла ось цей от чудовий светр. Я взагалі про нього забула і його майже не носила. І ось коли я його знайшла, я така подумала, чому я його не ношу. Далі ось такий от светр. Я вже, до речі, з'являлася в ньому у своїх влогах не раз. Він дуже теплий і підійде як на осінь, так і на зиму. Я також забула вам сказати, що ось цей от светр – це Ічинде. Цей от светр – це Сінсей. Далі це ось цей от светр, я його вам показувала у своєму влозі Back to School. Це також Сенсей. І останнє, це ось таке от плаття, воно у мене з минулого року. Воно саме по собі іде такого прямого крою, але я одягаю його з корсетом і талія одразу так вимальовується. Переходимо до третього пункту. Я на просторах інтернету бачила дуже багато порад, які фільми подивитися цієї осені. І мені здається, що якщо я буду вам радити фільми, ви вже просто, напевно, перегорнете це відео, тому що це не цікаво і вже багато хто про це розповів. А ось про музику я мало чого чула. Тому зараз я поділюся з вами такими піснями, які одразу пробуджують осінній настрій. Я думаю, багато хто знає, що зараз дуже мало випускають класних пісень. І всі пісні, які зараз я вам розповім, вони вийшли десь років 8-15 назад. Вони одразу переносять вас у цю атмосферу осені. Уявляєте себе в якомусь там осінньому парку, там де падає листя,
попереджаю, що, можливо, я можу говорити неправильні назви або авторів, тому що я не дуже добре читаю на англійській. Перша пісня Ed Sheeran – Autumn Leaves. Це така меланхолічна пісня з гітарним звучанням. Друга пісня – Norah Jones – Sunrise. Ніжна і спокійна мелодія, вона ідеально підійде для осіннього ранку. Уявіть, ви йдете на кухню, робите собі гарячу каву, підігріваєте собі сінабони і десь там на фоні у вас грається пісня. Третя пісня – Simon & Garfunkel – Scarborough Fair. Ця пісня з таким таємничим і трохи містичним настроєм. Якщо вам хочеться послухати щось таке з вайбом Гаррі Поттера, то ця пісня саме для вас. Четверта пісня – Fleetwood Mac – Landslide. Вона така глибока і трохи сумна, просто створює осінній настрій. П'ята пісня – Adele – Someone Like You. Це така класика для осіннього дощового дня. Якщо на вулиці йде дощ, ви включаєте цю пісню, берете собі чайочок, закутуєтеся в теплий светр і просто насолоджуєтесь. І остання пісня – Iron and Wine – Flightless Bird – American Moss. Ця пісня вже просто підійде для якогось осіннього вечора. Вона більш така весела, її можна включити, коли ви готуєте вечерю, просто для настрою. Всі пісні в цьому плейлисті, так сказати, я слухала, і я вам їх дуже раджу, вони дуже класні. І якщо ви їх послухаєте, то ви одразу перенесетеся у цей вайб «Дівчата Гілмор» і всякі такі осінні фільми. Ну і також я хочу поділитися з вами речами. В більшій частині це декор і посуд. І якщо ви така людина, яка любить прикрашати свою кімнату, якщо ви любите всю естетику, готувати в гарній посуді, я зараз вам все покажу. Ну і почнімо ми, напевно, з посуду. Спершу я вам хочу показати ось таку чудову чашку. Вона зі мною вже, напевно, роки два. Вже два сезони, чи навіть три, я її використовую. У неї двойні стінки, і цим самим за неї дуже комфортно триматися, не попечити собі руки. У мене в наборчику їх дві. Вони з'явилися у мене ще роки три тому, вони коштували всього лише 290 гривень. Скільки зараз коштують такі чашки, я не знаю. Але якщо ви хочете знайти їх подешевше, то можна буде подивитися на Тему або якихось таких інтернет-магазинах. Ось така от ложка. Можливо, це дуже дивно, але я вам дуже хочу показати ось цю от ложку. Ця ложка від Nescafe Gold. Моя мама якось купила каву, і вона була там в наборі. Знаєте, раніше були такі, як акції, і дуже часто в коробочках з кавою і чаєм були чайні ложечки. Я її дуже часто використовую у своїх шортсах з рецептами. До речі, переходьте на канал, там дуже багато рецептів. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, інстаграм. Ну і звісно ж на ютуб, якщо ви ще не підписані. Якщо постаратись, я думаю, що можна знайти їх в інтернеті, але вона просто виглядає настільки естетично і так по-осінньому. Далі я хочу вам показати тарілочки. Ось таку тарілочку я якраз купила в своєму останньому влозі. Вона керамічна і дуже прикольна, з ось такими отут цяточками. Другу тарілку я, напевно, купила ще влітку. Її я купила в Сенсей, і вона тоді коштувала 100 гривень. Можливо, вона ще є на сайті, тому якщо ви хочете, можете подивитися. Далі у мене ось такі от рушнички, полотенця. Ось так от вони виглядають у розправленому вигляді. Друга. Я їх купувала в Юск, я їх навіть зараз бачу в Юск, тому якщо ви хочете, можете піти подивитися, можливо, вони там є. Тепер я хочу вам показати те, від чого я просто залежна, і коли я їх бачу, я їх просто скуповую. Постійно, коли я роблю віш-листи, у мене там обов'язково має бути свічка. Я зазвичай використовую ароматизовані свічки. Наприклад, ось цю свічку я купувала у Sensei, вона з запахом сінабоні. Ще одна свічка для любителів випічки. Я її купувала влітку в Болгарії, вона пахне такими кексиками. Просто чудовий аромат. Ось така ось свічка. Вона у мене ще з зими 2023 року. Вона вже з ароматом кави. Ну і остання свічка, найбільша в моїй колекції. Ця свічка з Pepco. Якщо я правильно вимовляю, цей магазин є і в Румунії, і в Болгарії. Ну і останнє, про що я вам сьогодні розповім, це книга. Цю книгу я купила влітку, і я її читаю
до сих пір, тому що я така людина, яка може читати буквально кожного дня, а потім бац і не читає 2 місяці. Це моя перша, так сказати, філософська, психологічна книга, і я зараз вам коротко про неї розповім. Головний герой Алан у важкий момент свого життя зустрічає загадкового незнайомця, який рятує його і пропонує угоду. Він допоможе Алану подолати труднощі, якщо той буде виконувати всі його завдання. Завдяки цій історії Алан починає проходити через різні випробування, які змушують його виходити із зони комфорту, робити несподівані речі та усвідомлювати свої бажання та можливості. Книга читається досить легко, але залишає багато місця для роздумів. Вона дуже добре мотивує та допомагає поглянути на своє життя інакше. Ідеально підходить для тих, хто шукає підтримки або просто шукає нові перспективи. Я ще не дочитала цю книгу до кінця, але зараз я вже знаходжуся майже на кінці. Я справді хочу сказати, що ця книга дуже цікава, і я дуже рада, що я її знайшла і відкрила для себе нову таку цікаву сторону літератури. Я думаю, ви помітили, що я зараз з такими от класними локонами. І все це чудо зробили Бігуді Красавка. Я їх купила зовсім недавно, і відтепер вони просто мій фаворит. По-перше, вони не шкодять волосю. По-друге, з ними дуже зручно спати. Вони зроблені з дуже хорошого матеріалу, яке не електризує волосся. А локони на них виходять просто відпадні. Ну ось і все, я поділилась з вами усіма своїми фаворитами. Тому зараз ми відправимося з вами на пошту за моєю посилочкою. Також я не можу не сказати про те, наскільки на вулиці зараз пахне осінню. Якраз пік опадіння листя, і це дуже гарно. Ось вже я забрала посилку, до речі, замовляла я все з Тему. Там я замовляла перший раз, і я дуже боялась, що може прийти щось не те або щось зламане. Але, слава Богу, всі товари прийшли цілі, і, до речі, вони мені дуже сподобалися. Думаю, ви бачите все, що я тут поназамовляла, я ще для більшого розуміння напишу вам на екрані. Ну, а вам я дякую за перегляд, усіх люблю, усім пока!